студії вітання. Саме час для новин «Факти», які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Правоохоронці провели спецоперацію в центрі Одеси. На розі Олександрівського проспекту та вулиці Жуковського затримали одного з учасників угрупування квартирних аферистів. Підозрюваний на автомобілі «Мерседес» з болгарськими номерами намагався втекти від поліції. Він врізався в мікроавтобус правоохоронців, що йому блокував шлях. Зловмисника знешкодили. При цьому співробітники поліції застосували зброю. В авто підозрюваного пристрілені всі колеса та вибите водійське скло. До того ж, чоловікові розбили голову прикладом. Наразі проводяться слідчі дії. Наші кореспонденти побували на місці події, отож деталі спецоперації ви дізнаєтесь у наступному випуску «Фактів». Автобус полетів на скорості і підрізав машині, то і удари, вистріли, більше нічого не бачив. Сьогодні в Одесі провели ексгумацію тіл трьох дівчат, які загинули під час пожежі в дитячому таборі «Вікторія». Про це повідомила адвокат потерпілих Тетяна Сігровець. Двоє загиблих дівчаток поховані на західному кладовищі, третя – на цвинтарі в селі Троїцьке Одеської області. Під час ексгумації тіл були присутні батьки, експерти, слідчі. Нагадаємо, що з клопотанням про ексгумацію спочатку звернулися батьки двох загиблих дівчат, потім до них долучилися родичі третьої дитини. Причиною проведення такої процедури стала невідповідність описаних у висновку експерта останків Соні Мазур її зубній картці зі стоматологічної клініки. За 2 місяці до табору дівчинці вирвали 2 верхні зуба, але згідно висновку експерта у загиблої вони були. К сожалению, мы проводим такое сложное действие в виде эксгумации детей. В этом есть острая необходимость. Фрагменты тел детей, которые были обнаружены отдельно от тела в виде конечностей верхних и нижних, они не исследовались на предмет ДНК-экспертизы. Ну, в связи с этим у нас нет заключения экспертов, по какому принципу они захоронены с телами девочек. Тіла загиблих дітей відправлять на слідчі експертизи. Проводити їх будуть вже в іншому судово-медичному бюро. На перші результати очікують через місяць. Міський голова Одеси Геннадій Труханов так і не з'явився на роботі після закінчення чергової відпустки. Цього разу мер поїхав у відрядження до Чехії, яке триватиме до 16 лютого. Відповідне розпорядження опубліковано на сайті міськради. Тим часом апаратну нараду замість Труханова провів його перший заступник Анатолій Орловський. Нагадаємо, мера в Одесі немає з 26 грудня минулого року. Він двічі бував у відрядженні, а решту часу знаходився у відпустці. Військовослужбовець у Києві вбив колишнього шеф-кухара одного з одеських ресторанів. Конфлікт стався під час очікування у черзі на маршрутний автобус поблизу станції метро Чернігівська. Під час відпрацювання місця події було встановлено, що виник конфлікт між 2 особами, після чого один із чоловіків купив ніж, повернувся і наніс ножове поранення в область серця потерпілому. Потерпілий помер на місці. В ході проведених заходів працівниками патрульної поліції по прикметам було затримано 27-річного, як виявилося, військовослужбовця Збройних сил України, в куртці якого було вилучено ніж. Чоловіка затримано. Йому оголошено підозру про умисне вбивство. В зеленій зоні Чкалавського пляжу знищили більше 60 дерев. Невідомі на минулих вихідних розчищали територію під паркувальний майданчик. Зрубали дерева, яким майже півроку. Разом з екологами на місці вирубки побували і наші кореспонденти. Місцеві жителі не на камеру розповідають, що бачили на цій ділянці траси здоров'я 2 чоловіків з бензопилами. Вони представилися співробітниками Чкаловського санаторію та спиляли дерева. Від рук лісорубів постраждали вишні, сливи, софори, ясені. Знищені як молоді насадження, так і старі, коренева система яких утримувала схили від зсувів. Це прародитель всієї цієї порослі, яку ми бачимо вокруг, тому що вона саме... Самое старое этому дереву порядка 40 лет. Эти корни уходят на глубину до 25 метров и сдерживают склон. И в том числе это осушают его за счет испарения листвой.
За словами екологів, навколишньому середовищу завдано шкоди на сотні тисяч гривень. Складені протоколи екологічні інспектори направлять до правоохоронних органів. Зараз ми їх будемо всі рахувати, заміряти діаметри, потім буде складено акт, потім вже буде розраховано розрахунок збитків та направлено на поліцію, так як на даний момент людей, які спилювали ці дерева, на місці не виявлено. За інформацією Владислава Балінського, дерева зрубали, аби облаштувати паркувальний майданчик та ще одну дорогу з санаторію до пляжу. Представники громадськості мають намір завадити забудові. Володимир Сухов, «Факти». Із смолоскипами, барабанами та патріотичними гаслами. У центрі Одеси відбулася урочиста хада на честь 124-річчя Національної організації «Сокіл». У заході взяли участь близько сотні активістів та прихильників патріотичних рухів. Побувала на марші і наша знімальна група. «Сокіл» – всеукраїнська молодіжна громадська націоналістична організація. І хоча базовим регіоном «Соколу» є Галичина, наразі рух набрав популярності по всій Україні. Одеса також не стала осторонь та відсвяткувала ювілей маршем зі смолоскипами. Хода розпочалась від меморіальної дошки Івана та Юрія Липща на Дворянській. Саме цих видатних одеських громадських діячів у «Соколі» називають родоначальниками одеського патріотизму. Ми традиційно проводимо 11 лютого чи біля цієї дати ходу. І завжди за смолоскипами. Це символізує ідею, вогонь серця, який ми приносимо до інших людей. Багато людей зараз на фронті знаходяться, частина людей зараз на Закарпатті, в них там є проблеми з мадярами, і вони не можуть зараз приїхати до нас на маршу. Надалі активісти подалися до меморіальної дошки загиблого під час подій 2 травня десятника правого сектору Ігоря Іванова та вшанували його пам'ять. Під час ходи учасники запалили смолоскипи та вигукували патріотичні та націоналістичні гасла. Це є звичайний формат, смолоскипна хода, вшанування. По-перше, заявити про себе просто відзначити цю подію, що ми пам'ятаємо великі дні наших визвольних змагань. Під час ходи центральні вулиці міста було перекрито правоохоронцями. Святкування ювілею організації «Сокіл» відбувалося мирно, без провокацій та сутичок. Валентин Блях, Олександр Сущенко, «Факти». Наразі це всі новини на цю хвилину. Більше дивіться в наступних випусках «Фактів». Побачимось!